12-та окрема бригада армійської авіації імені генерал-хорунжого Віктора Павленка підтвердила загибель двох пілотів. Перед цим Міноборони Росії опублікувало кадри атаки на місце дислокації українських вертольотів. Відео зняте у високій якості російськими розвідувальними дронами. На кадрах видно момент атаки касетними боєприпасами, а потім пряме влучання в українські вертольоти, які стояли на польовому майданчику. Відстань від лінії фронту складає більше 45 кілометрів. Коригування здійснював російський БПЛА «Суперкам». За інформацією Розмі, гелікоптери стали на дозаправку, і в цей час по них було завдано ворожого удару. Українська сторона цю інформацію не коментує. 12-та бригада так само не уточнює, чи два полеглі пілоти загинули саме під час цього удару, як і не підтверджує, що на відео взагалі їх техніка.